Більше 16 тисяч світлин могла б нараховувати виставка «Жінки, мир і безпека в Україні». Саме стільки жінок-військових захищають Україну в українсько-російській війні. А це четверта частина Збройних сил України. Важлива наразі роль, і вона постійно підвищується, роль жінок у військових операціях, у громадському житті, взагалі у нашому такому неоднозначному становищі і постійно суспільстві, яке трансформується, воно дійсно трансформується. Загалом на виставку відібрали 1000 світлин. До експозиції потрапили 30. Під кожною коротка історія. Наша землячка Людмила Калініна родом із Павлограда. На фронт пішла добровільно. Почала війну в складі батальйону «Донбас» медсестрою. З 18 мая 2014 року я прибула в Турин Донбас, де я залишилася на 4 роки. Медиком я не залишилася, по стечению обстоятельств мені пришлось як розвідчиком їхати в Карлову. Так я залишилася в розвідці. Під час виходу з Іловайського котла 29 серпня Людмила отримала поранення. 2 місяці була в полоні. Після лікування перевелася до Нацгвардії України і продовжила службу в Мар'янці. Ось це якраз Мар'янка. Це фотографія. Над виставкою працювали багато людей. Та на особливу увагу заслуговує психологиня, яка зробила більшу кількість світлин і допомагала військовим на Донбасі. Виставку вже бачили в різних містах України та за кордоном. У Дніпропетровській облдержадміністрації світлини пробудуть до 24 листопада. Інна Шинкаренко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.